Їдальня у Росошенській ЗОШ естетично не дуже приваблива, адже приміщення, де годують школярів, вже давно віджило своє. Але загалом на кухні та в залі, де їдять учні, охайно та затишно. За порядком тут слідкують кухарі та чергові школярі, які прибирають та розносять гарячі обіди. Збирати за малі їдять, ми за ними забираємо. Згідно із санітарними нормами, у Росошенській їдальні умови для особистої гігієни є. Милобілі раковини та електричні сушки для рук. Кухарі у спецодязі із головними уборами. Посуд чистий, їжа тепла. Щодо самого гарячого обіду, то сьогодні у меню суп картопляний зі сметаною, макарони із сарделькою, салат зі свіжої капусти, чай, хліб. Склад та кількість продуктів заздалегідь затверджують у райдержадміністрації. Сама організація відбувається відділом освіти харчування. Поставки продуктів відбуваються тими підприємцями, які виграли тендер на поставку тої чи іншої групи продуктів. Вже саме здійснення харчування відбувається нашими працівниками. За словами школярів, у меню завжди є сезонні продукти, м'ясо та м'ясні вироби. Страви кожного дня різні, як того вимагають норми харчування у навчальних закладах. Вкусно, вперед молочене, потім таке дають, наприклад, хоча гречка. Таке. А було таке, щоб не було там чи м'ясо, чи риби? Було їм щось друге вже, танка, наприклад, котлета, там щось таке. Такий салат з капусту, то бурак, такий салат, морква. Перспективне меню на два тижні розробляє відділ освіти РДА. Усі дані, вказані в меню, відповідають тому, що дитина має мати на тарілці згідно із її віковою групою. За словами начальника відділу освіти Свалявської РДА, меню у всіх школах району однакове. Харчуванням тут займається тільки один підприємець, який постачає продукти. Готують страви штатні працівники. Підприємець, він постачає продукти, а харчування щодня варять свіже самі кухарі, які є у штаті кожної школи. Хоч ми й помітили в їдальні їжу швидкого приготування, але діти зізнаються, купили її в магазині біля школи. В самій школі буфету немає. Відповідно до норм харчування, затверджених Кабміном, такі продукти у навчальних закладах відпускати суворо заборонено. Це ми чітко попереджаємо на нараді директорів, що якщо вони мають бажання заключити договори із підприємцями, які б хотіли реалізувати на території школи буфетну продукцію, то вони повинні дуже контролювати, що будеться продавати у цих буфетах. Щодо оплати харчування дітей-початківців, то зараз всі вони їдять за кошти держави та району. Вартість обіду – 8 гривень. Але є інформація, що в наступному році батьки самі будуть оплачувати гарячі обіди. На цій останній сесії, яка пройшла 10 листопада, теж було виділено гроші на харчування дітей, але тільки на місяць. Далі коштів немає. Бачите, яка ситуація і в країні, зокрема, і в районі в тому числі. У відділі освіти інформацію не спростували, але і не підтвердили. Поки що ми не знаємо, які кошти у нас будуть затверджені у районному бюджеті, але якщо не буде вистачати суми для харчування, то, звичайно, будемо розглядати можливість харчування за батьківські кошти. Тож, якщо безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів на Свалявщині відмінять, батьки, найімовірніше, і самі стануть набагато уважніше ставитися до того, як, коли і за скільки годують їх дітей у школі. Але батькам учнів Росошанської ЗОШ поки що переживати нічого.